Старший лейтенант, командир взводу Валерій Алтунін, молодший сержант, командир відділення Павло Коснар, старший солдат, стрілець, помічник гранатометника Антон Самохін, сержант, командир гармати Євгеній Резніков, солдат, номер гарматної обслуги Ілля Гайдук та солдат, стрілець, зенітник Станіслав Дубяга. Шестеро криворіжців, які загинули на борту літака Іл-76 рівно 5 років тому. Ця трагедія стала першою масовою втратою Збройних сил України на сході. За 5 років війни до цих прізвищ додалися ще 145 загиблих з Кривого Рогу. Вшанувати їх пам'ять приходять не тільки родичі та друзі. У скорботний день пошани городяни прийшли покласти квіти до могил героїв. Вирвані з життя, вони назавжди в серцях матерів, дружин, дітей, побратимів. Квіти в руках тих, хто прийшов до меморіалу у сквері героїв – це символ подяки не тільки полеглим героям, а й тим, хто досі на передовій. Якщо ми не будемо їх пам'ятати, не буде їх пам'ятати ніхто. Поки пам'ять жива, поки ми будемо боротися за наших хлопців, щоб ніхто не забув. Без прошлого немає будущого. Тяжко, дуже тяжко батькам ховати своїх дітей. Дружинам ховати своїх чоловіків, а діти вже ніколи не побачать своїх батьків. Вшановували пам'ять у Тернівському районі біля пам'ятника на честь воїнів загиблих в АТО. Тут зібралися родичі загиблих, воїни, яким пощастило повернутися додому, волонтери, люди, які прийшли подякувати вкотре. Пам'ять і благодарність – це те, що об'єднує нас, криворожан, в іскреннім відношенні до воїнам різних поколінь. Для нас чтить наших криворожських героїв – це превращати пам'ять в живу історію нашого рідного міста. Кривий Рог став першим містом, де утверджений особий день чествування учасників АТО. І цей пам'ятник, у подножия которого ми сьогодні знаходимося, став теж першим в Україні. В Кривом Рогі розроблена масштабна програма по соціальній допомозі і підтримці учасників АТО. І я іскренне вірю в те, що таке відношення до нашим криворожським героям буде завжди. Приєдналися до спомину бійці із різних міст України. Сьогодні ми вшановуємо наших загиблих героїв і дякуємо всім живим, які сьогодні боронять нашу землю на сході нашої держави і які повернулись додому живими. Тому цілий день ми вшановуємо на пам'ятниках, на Алеї Слави, на кладовищі, покладаємо квіти, проводимо молебні. Сьогодні ми зустріли славетних кіборгів з різних міст України. Це хлопці були наші всі з 25-ї бригади Дніпропетровської, да, гвардійської. Це для нас був шок на той момент, іменно в 2014 році. Ну і цю дату ми ніколи не забуваємо і по можливості збираємось, щоб пам'янути, згадати хлопців, точніше не забувати їх. Бо поки ми їх пам'ятаємо, вони з нами, вони живі. Вшановували загиблих в координаційному центрі допомоги воїнам АТО та їх родинам. Музей центру – це всередок пам'яті. За 5 років війни стіни вкрилися світлинами тих, хто вже ніколи не повернеться додому. Тут вони дивляться на живих, заглядаючи в саму душу та слухаючи історії про себе, які розповідають побратими, яким пощастило вийти з бою живими. Пам'ятний день став нагодою відзначити найкращих. Бійців нагородили медалями за сприяння Збройним силам України, орденами слави нації та почесними грамотами. Зі сцени лунали пісні та вірші, слова яких пронизані трагічним смислом і слізьми. За кожну смерть буде розплата, за кожну краплю сліз близьких. Тож пам'ятаємо, сестри і брати, полеглих, доблесних, синів. День пам'яті вшановували у всіх куточках міста. Стела героїв на 95-му кварталі. Тут просто неба зібрались всі, для кого цей день закарбувався в пам'яті. Хлопці, які добровільно пішли захищати нашу країну, які віддали своє життя. Вони герої, які перші пішли захищати нашу країну від ворога. Ці дні для мене дуже тяжкі, пам'ятні і дні незабуваємі. Пам'яті своїх товаришів, побратимів. Наші хлопці йшли за своє, наші хлопці відстоювали своє, наші хлопці мирні, наші хлопці мріяли про багату свою землю, про рідне місто. Тобто ми, ну, наші воїни, вони не мріяли про щось чуже, ми мріємо про своє, нам достатньо свого, нам, у нас своя земля.
По загиблим бійцям провели панихиду, приєднувались до молебення і випадкові перехожі загадати героїв. Кривий Ріг пам'ятає. Олена Мухіна, Тетяна Васильєва, Володимир Нестор, Борис Торохтій, постфактум.